будь не проти. Його пошкодили. Доброго дня. Доброго дня. Нарешті ми до вас дістались, да. Дійшли, можна сказати. Ні, ти якщо хочете, можете погодитися, територію вже признати. Заборонених речей немає. У нас же мирна акція. Зрозуміло. Ну, це люди там пакети, сумки, які ну, пред'явити працівникам поліції. Заборонені речі. Дивіться, це виставки. Ну, я зрозумів, це перекладач. Дивіться, ми повідомили приймальні. Представник вийде, приймальні представник вийде, ваші вимоги виступити. Хто час ви всіх плануєте? Ну, постоїмо, поспілкуємося, тоді йдемо далі, у нас же ще не точки. То ви будете зразу звідси переходити на куди? На які локації? Думаю, що в Міністерство внутрішніх справ, потім Офіс Генерального. Ну, я думаю, представник вийде, щоб довго не стояти, ну, не морозити людей. Ну, я так думаю, краще вам буде. Ну, ні, ви проходьте, чули. Нам особливо поспілкуватися. У нас є заява наша, у нас є вимоги, ми хочемо їх передати. Ну, представники, приймальні виступи президента до вас, ну, ми це не приймали, він вийде, з вами поспілкується, ну, там, прийме, далі повідомлення вас. Ну, ви проходьте, чули, стоїте. Ми так, щоб не довго, то, я думаю, що морозиська, все, проходимо. Автобуси ви зразу лишали що? Він у нас поїхав запаркуватися, де він знайде місце. Ми казали біля Жовтневого, але не факт, що він там знайде. Будемо випадку, ми його потім місце, тому що нас... Ви вже для провокації, де ви приїхали? Так, йому буде зручно. Ну, зрозуміло, що він може зробити. Ні, не про вас, про автобуси. Отже, ми на байку, на Банковій. Починаємо да. Репортаж. Да. Добре. Це початок акції, який відбувається на Банковій. Сюди прийшли селяни села Чпири з їх керівником паном Бертольдом, німецьким фермером. Прийшли вони, щоб
звернути увагу президента на свавілля, яке коїться в цьому селі, мається на увазі рейдерство, яке захопило, рейдери, які захопили територію. Ну, це початок, слухаємо. Будемо сподіватися, що до нас За допомогою поліції, зокрема, останній раз, коли відбувалися у нас активні дії, було 80 поліцейських, повні бойові керовці, шоломами, з гумовими паличками. Власне, це спроба крадіжки зерна випустити, завантажити зерном в вантажі. Людей кидали на землю, били, заковали їх в кайдан. Ми можемо спостерігати за цим свавіллям, правильно планового рішення. Staatsanwaltschaft blockiert, keine Dokumente frei. Генеральна прокуратура нічого не робить, а тільки блокує роботу, дають матеріали кримінальних справ. Staatsanwaltschaft wurde angeschrieben von der deutschen Botschafterin. Генеральні прокурори писали листи з Федерального прокурорства Федеративної Республіки Німеччина на зараду. Keine Antwort. Жодної відповіді не надходило. Genauso die deutsche Botschaft im Innenministerium angeschrieben. Посольство також писало листи на Міністерство внутрішніх справ. Жодної відповіді. Keine Antwort. Нуль реакції. У нас є проблема, ми хочемо її вирішити, ми хочемо накласти арешт на це зерно. Але ці документи будуть найгірші в області, Staatsanwaltschaft. Але ми не можемо цього зробити, тому що немає матеріалів кримінального провадження, які застрягли десь в Київській області, в прокуратурі. Es wurde von Anweisung von einer Richterin in Villa Zerka, die Dokumente zu bringen, einfach ignoriert. Sie kann nichts entscheiden, weil keine Dokumente da sind. Судді не можуть нічого зробити, якщо в них немає матеріалів для роботи. Momentan schützt nur noch das Volk, unser Getreide. Наша остання барикада – це народ, який захищає зерно. Я вам Montag einen Termin gehabt bei Polizeichef in Kiew. Понеділок. Сьогодні я працівник департаменту соціального звернення громадян. Мені доручило зареєструвати ваше звернення. Aber es geht einfach weggenommen nach Kiew Oblast und eigentlich verloren. Я вам дякую, що ви бажаєте мене поінформувати, але ще раз. Мені доручили зареєструвати ваше звернення, де ви маєте викласти ваші прохання, вимоги до президента. Його будуть розглядати і вам нададуть відповідь. Але питання рейдерства – це питання до правоохоронних органів. Але ж все ж таки, якщо бажаєте звернути до президента… А якщо правоохоронні органи не реагують? Я зареєструю ще раз питання рейдерства, там є певний процес. Але якщо раз бажаєте звернути до президента, є, має бути письмове звернення, його розглянути, ви отримаєте відповідь. Процес 20 август. 20 август. Frage das mal, 20 август. Jetzt stehen zwei LKWs dort. Die Leute schützen das. Ist wie am Майдан. Справа тягнеться вже з 20 серпня цього року.
четвертий місяць пішов. Люди захищають зараз своїми грудьми, як на Майдані. Ті люди шуцен десь. Знову зможете повторити вам. Да? Ще Танур Вітерхолін. Будь ласка, звернення, його буде розглядати офіс. Покажи номер. Є закон про звернення громадян, відповідно до нього і буде відбуватись розгляд звернення. Поки буде розгляд, ви з нами підете там стояти разом, говорите. Мені доручили зареєструвати ваше звернення. Ви вважаєте, я готовий. Якщо ні, ви по суті скажете людям, от люди вам прийшли, жінки, жінки прийшли. А ви тільки вам перепишуть відговорками цими. А вони так халатно, наче із небес. Соль ми нох ein Monat dorten warten. Sag ihnen mal das. Нам доведеться ще один місяць чекати. Доменуха Монат Вагн. Щоб не чекати, щоб діяли відповідні державні органи, це питання рейдерства, правоохоронних органів. Ви бажаєте ще раз звернутися до президента ще раз? Є письмове звернення, його будуть розглядувати. Інші, ну, я вам зараз інформацію не надам. Ви маху дух ніч дивитися, я сам він дух маху. Фіцень вохн. Ви бажаєте звернутися до президента? Маху ніч. Звернення, його будуть розглядувати. Якщо ні, то не розглядувати. В першу чергу це готували. Ви зазначали, що правоохоронні органи там не вчиняють чи вчиняють якісь дії. Розгляна офіс дасть відповідь чи дасть доручення. Скажіть, будь ласка, ваші президенти знають взагалі про нашу проблему? Є людина, яка можливо... Ви зараз прийшли, ми доповіли керівництву офісу про те, що люди прийшли з таким питанням. Але конкретно є питання у зверненні, його будуть розглядати. І ваші вимоги. А ну конкретно, треба вам зразу на перше місце ставити, що це хліб. І що з нього буде, якщо проростає вже під відкритим небом? У фурах воно. Дозвольте, я подивлюсь ваше звернення. Управління його забрали. Дуже фамілія перебувала. Катеренко був. Так. Генеральний директор юридичного особа. Добре, я зараз зареєструю мене. Вон п'ятий, чотири. Справді ви побачили, так? Було сказано, 4 тижні шеф придеться нам чекати. Sollen wir weiter 4 Wochen dort stehen und nachts, Tag und Nacht das Getreide bewachen? От, виходить, що зараз нам знову ж таки потрібно буде протягом 4 тижнів самим охороняти наше зерно днями і ночами. Normalerweise kann es Arrest drauf. По-хорошому, варто накласти арешт і припинити це. Und da können wir richtig alles klären. І потім уже в судовому порядку далі закривати ці питання. Aber man möchte keinen Arrest drauf machen. А арест нам ніхто не дає зробити. Dass man weiter Getreide abfahren kann. Для чого або чому? Тому що їм знову ж таки потрібно далі і далі красти зерно. З арештом це неможливо. So, und wie gesagt, wie wollen wir weitermachen? Zugucken, bis es abgefahren ist. Що виходить? Нам знову доведеться просто спостерігати, як будуть красти чи що? Es hat doch geheißen Diener des Volkes, die Partei. Партія президента називається «Слуга народу», якщо я не помиляюсь. Смотря кому? Ja. Кому so, служить? Was ist jetzt? І що ж за слуга така інтересна? Зацікавлені слуги народу, щоб хліб уніштожити. Їм же все із небес падає, то чого? Вони ж не мають навіть уяви, так спокійно. Зерно, ну і що? Так це ж хліб вже людський. І це обіжають стариків, які вже все ходити не можна. О. Вийшов вже. Надо вже з резиденції «Слуги народу». Та не там усі, до людей. Вони дійсно, як один спрашував, каже, так це ж зерно. Вийде послухати. Так на нашій землі, кажу, зерно росте. Воно ж не з небес падає. Sagen Sie mal, welche Forderungen haben Sie jetzt mal zur Regierung? Also ich habe folgende Forderung, dass wir einfach jetzt das Getreide dort schützen, dass wir nicht die Leute einsetzen müssen, um Diebstahl zu verhindern. Основна вимога зараз, щоб добитися від президента захисту того зерна, яке там знаходиться, щоб людям не доводилось там днювати і ночувати. Und was heißt das? Meine Juristen sagen, Arrest drauflegen.
От, що це означає? Це означає, що у нас є поради від наших юристів, з якими ми працюємо. Необхідно накласти арешт для того, щоб з майном нічого не сталося. Aber da brauchen wir einfach mal die Unterlagen. Але для того, щоб це зробити, нам потрібні матеріали справ. Damit wir endlich den Arrest drauflegen können. Для того, щоб суд зміг накласти на це майно арешт. Aber wenn mir ein Polizeichef in Kiew sagt, wir waren ja am Montag dort. Але якщо мені начальник поліції Київщини на зустрічі у понеділок каже наступне. Da war die deutsche Botschaft mit dabei. От на зустрічі також було присутнє посольство Федеративної Республіки Німеччини. Ist kein Raider, das liegt nicht vor. І головний поліцейський країни каже: там немає рейдерів, це не рейдерство. Я мав там Vorschlag. Робить мені пропозицію. Die sollen das abfahren, wir werden alles dokumentieren, Videos. Якщо вивозять, то хай вивозять, ми це задокументуємо, знімемо на відео. Und später werden wir das alles dann, können wir das bei Gericht dann wieder einklagen. А пізніше потім додамо це до матеріалів справи в суді і вирішимо це в судовому процесі. So, dann gibt's nichts mehr zu holen. Але потім уже не буде ніякого зерна, його зараз вкрадуть, не потім. Normalerweise müsst ihr Polizei dahin schicken, dass nichts mehr passiert. В нормальному випадку потрібно поставити там біля території там машину поліції. Das nicht dort stehen noch zwei LKWs, die wollen wegfahren. Для того, щоб beladen. Ніхто нічого звідти не вивіз, не вкрав. Зараз там стоять дві завантажених вантажівки. Nur durch Hilfe der Bevölkerung haben wir das gestoppt. І лише за допомогою народу ми їх не випустили, не дозволили їм вкрасти зерно. Sie können dir vorstellen, wie die das gemacht haben. Die wollten die Polizei gebracht, haben sie Korridor gebildet, wollten das Getreide rausfahren. Ви не можете уявити, яким шляхом вони хотіли вивезти ці вантажівки. Була присутня поліція, дуже багато людей. Вони зробили коридор. І по цьому коридору вантажівки повинні були виїхати з території. Das ist unser Getreide, wir haben alles nachgewiesen. Es gibt Expertisen. Це наше зерно. Реально, у нас є всі докази. Проводяться експертизи. Ja, aber das wollen die gar nicht hören. Але ніхто не хоче нас чути. So. So weit sind wir heute in diesem Land, ganz klar und deutlich. До цієї межі ми прийшли на сьогоднішній день в Україні. Wir wollen Richtung EU. А Україна хоче в Європейський Союз. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії, куди будете звертатися, куди йти? Wenn hier weitere Aktionen begehen Sie weiter hin, was werden Sie weitermachen, wo werden Sie wieder ansprechen? Wir wollen jetzt zu Generalstaatsanwalt. Наступною зупинкою сьогодні у нас буде офіс Генерального прокурора. Die hat ein Schreiben gekriegt am September von der Botschaft erwähnt von der Bundesrepublik Deutschland. У вересні цього року офіс Генерального прокурора отримав листа від посольства Німеччини. Und reagiert nicht. А реакції нуль. Що було про що? Was war denn? Ja, da hat sich gebeten, dass dort Diebstahl vorfallen tut, dass hier Getreide abgebrannt wird. В листі було написано, що відбувається крадіжка, зерно вивозять. Dass er sich bitte darum kümmern soll, ja? Будь ласка, візьміть ситуацію на контроль. Ja, aber passiert ist nichts. Але нічого не сталося, ніякої реакції. Genauso, wo man das nimmt, im Innenministerium ist das Gleiche. Друга інституція, куди ми будемо сьогодні звертатись, це Міністерство внутрішніх справ. Тут так само було направлено листи, так само не було реакції. So, also, ich verstehe das nicht, was hier läuft. Я не розумію, що відбувається. Дякую. Пане Бортонче, я хочу вас запитати. Селяни хотіли перекривати траси. Я четвертий. Таке питання. Селяни хотіли перекривати трасу, як вона там називається, Київ-Одеса. Автобан блокірований. Київ-Одеса. То це відбудеться? Віртес гемахт. Wollt eigentlich das immer verhindern. Я повторюю ще раз, я завжди був за те, щоб уникнути цього. Aber was haben wir noch für Möglichkeiten? Keine hilft uns hier. Не знаю, які ще є у нас можливості і варіанти, ніхто не допомагає. Ich werde mich jetzt weiter nach der EU-Kommission nach Brüssel. Ще я буду звертатись до Брюсселю, до Європейської комісії. Und dort werde ich erst erzählen, was wir für Rechtsstaatlichkeit hier in dem Land haben. Я буду доносити туди інформацію, яка в цій країні безпека прав. So, und als Deutscher werde ich das einfach weitervermitteln jetzt. Wie man mit Ausländern hier umgeht, Investoren.
Я є закордонний інвестор з Німеччини, тому я буду так само передавати своїм друзям, колегам інформацію про те, як Україна приймає інвесторів, як вона до них ставиться. Rechtssicherheit gibt's momentan gar nicht in dem Land. Немає взагалі ніякої гарантії права. Дуже складно. Die Polizei unterstützt Diebstahl. І поліція по факту підтримує крадіжку. So. Und zwei Monate zurück 50 schwarze Leute kommen und haben nachts versucht, das rauszufahren. Ist das Diebstahl? Така ситуація. Два місяці назад до нас приїхало туди 50 людей в чорних костюмах, в масках, вночі, в 2 годині ночі. Почали вивозити зерно. Це крадіжка чи ні? Поліція стоїть daneben und guckt zu. Поліція стоїть буквально в 15 метрах. Dann haben wir geguckt, kontrolliert's doch diesmal. Dann haben sie losgegangen, haben kontrolliert, wieder weiterfahren lassen. Нам доводилось буквально підходити до них і казати, що проконтролюйте це, будь ласка. Вибачайте, звернення зареєстровано, воно перебуває зараз на розгляді. Ja, sag Ihnen folgendes. Ich werde mich weiter nach Europa. Ich lasse das nicht zu. Ja, sag Ihnen jetzt. Ich werde mich weiter nach Europa. Diesen Diebstahl lasse ich nicht zu. Das kann ein Präsident sagen. Wie das Volk gequält wird. Wirklich. Und keiner macht was. Ніхто нічого не робить. Also wirklich, also sowas habe ich noch nie erlebt. Ich bin jetzt 18 Jahre hier, sowas habe ich noch nie erlebt. Я вже в Україні 17 років, такого ще не було. Schon viele Präsidenten gehabt, aber das ist wirklich das Letzte hier. Було багато президентів на моїй пам'яті, але ця ситуація неприпустима. Moment, hilft mir nur das Volk. Я зараз мені допомогу. Я все доповім, добре, я все доповім. Alles verstanden, werde alles weiter. Дякую. Грабила воєнненька до самої смерті, там все чорна сушиться. Оце треба було таке зробити. Поставити їм, щоб вони бачили, до чого доводить. Да, так, ми зараз далі вже йдемо. Ми йдемо далі, так. Друзі, ви треба сказати ще одне, що ми безбережно... Друзі, я хочу сказати ще одне, що тут безбережно ми, нам приємно, що десь на підтримку наших прав беруть участь наші німецькі друзі, але ми відчуваємо, що наші права порушуються фактично усією верхівкою нашої влади України. Починаючи з гаранта Конституції, закінчуючи рядовими тими людьми, які повинні захищувати Конституцію. На жаль, у нас наново повертається поліцейська держава, коли наші права порушують не тільки ті, що зверху, а рядові, ну не рядові, а начальники нижнього рівня. Поліцейські, які не захищають право, а захищають, а керуються тими вказівками, які дає їхнє начальство. Начальники відділу кадрів, які звільняють наших працівників, які керуються не Конституцією, основним законом, а керуються тими вказівками, які їм дає їхнє начальство. Тобто ми маємо зараз стати на відновлення наших конституційних прав, людських прав, як прав людини в цій країні, в нашій країні. Ми є влада, вони є наші слуги. Ми повинні тут диктувати умови, вони повинні виконувати. Прокуратура, на жаль, теж є частиною цієї ж самої репресивної влади. Перемога. Ви представте, будь ласка. Это Руслан Добровольский, доктор Майдана. Будь ласка, він хай на камеру скаже. Представься. Говорил, представляйся. Руслан. Руслан, мені вже сказали. Руслан Добровольський, волонтер, просто людина, громадянин України. Цього достатньо, громадянин України, цього достатньо для кожного, для кожної людини, яка любить, поважає і відчуває, що Україна – це її рідна країна. Дякуємо вам. И я скажу, это доктор, который помогал во время Майдана всем раненым, вытаскивал, таскал на себе. Это тот доктор, который у нас был на Трехсвятительской.
Так, до речі, трьохсвітительську поки що віджали. Да, трьохсвітительську віджали. І ми все одно піднімаємо питання, щоб повернути її в комунальну власність, відновити там роботу медичного центру, а також шпиталю Майдан, який буде допомагати і майданівцям, і учасникам АТО. О, дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви були там. Дякуємо. І рятували людей. Так, я зараз закінчую прямой эфир. Ты прерываешь его? Прерываю, да, прерываю его на какое-то время, пока мы переместимся в еще один пункт назначения. Там выйдем снова на связь.